Гірськолижний курорт Буковель уже втретє збирає найкращих спортсменів для визначення найсильнішого бійця з фріфайту. Молоді спортсмени протягом цілого року змагались у різних містах України за можливість увійти до вісімок тих, хто матиме право вийти до плей-офф та боротися за чемпіонський пояс. Три відбіркові етапи визначили кращих з кращих, оскільки турнір відбувається в категорії еліта. Фріфайт проводить кілька видів соревновань. И категория элита проводится на протяжении всего года. В данный момент в Буковеле, Кубок Буковеля проводится 4 как бы больших финала и суперфинал 9 числа. То есть это лучшие из лучших спортсмены, которые существуют в федерации фрифайт. Уровень очень высокий. Чемпионы Европы, мира, заслуженные мастера спорта, ну и так далее. Здесь нет ниже мастера спорта, уровня ниже, чем мастер спорта. Может быть, новичок, вот, по-моему, один. А так, очень высокий. Бои очень интересные и зрелищные. Фріфайт – надзвичайно молодий вид спорту, та не дивлячись на це, українські спортсмени постійно достойно представляють нашу державу на міжнародній арені. Ну, ми перший чемпіонат світу відбувся 2006 року, і до 2012 року ми не виходили з тройки. Один-єдиний раз ми були четвертим, але ми, ну, реально фінансово не було там підтримки міністерства, підтримки держави. Їхали коштом федерації, привезли там всього на все, там 3-4 чоловіки. І тому ми були четвертими. А так, зазвичай ми, ну, як мінімум треті. Два роки назад, 2012 року, вперше Україна стала першою на чемпіонаті світу. На присутні 42 країни, які представляють 4 частини світу. Традиційно Івано-Франківськ представляють бійці клубу «Безкид». Цьогорічний турнір не став винятком, і його представники знову на ринзі. На сьогоднішній вечір ми виставили троє спортсменів. Двоє спортсменів у нас працюють по програмі «Free Fight», змішані бої. І одна дівчинка працює по правилам К1. На що претендують сьогоднішні бійці? Тобто, що вони можуть взяти? Сьогоднішні бої, ну, ми, перш за все, надіємося на перемогу. Вони працюють в гран-прі четвірках. Тобто, якщо буде, ну, все добре, то вони сьогодні будуть мати по два поєдинки. Якщо вони стануть переможцями в цих поєдинках, вони проходять у наступний тур. Обидва франківські бійці Василь Янко та Тарас Сапа на завершальному відбірковому етапі виправдали покладені на них сподівання і, здобувши перемоги у поєдинках, вийшли до півфіналу. Та на цьому вони зупинятись не планують. І потенційно кожен із них у своїй ваговій категорії може претендувати на пояс чемпіона. Я цілком оцінюю те, що я можу виграти з кубок цього року Буковелі у вазі своїй. Я вагу скидав, я підготувався до цього змагання. Так, готовий виграти. Якщо даний кубок для цього спортсмена пройде вдало і він здобуде чемпіонський пояс, то надалі представлятиме не тільки свій клуб, але й Україну на міжнародній арені. Тому вболіваємо за своїх та чекаємо нових звершень.